Дитячий садочок – це не просто дошкільний навчальний заклад. Дитячий садочок – це початкова школа зів дорослого життя. Саме в садочку ми вчимося жити і працювати в колективі маленьких однодумців. В садочку ми відкриваємо світ образотворчих образів. Саме тут перші уроки нашої творчості. Перші уроки математики, правопису. І читати ми починаємо саме тут, в дитячому університеті дошкільних знань.
Покажи. Садок не школа. Тут знаннями перевантажувати себе вкрай небезпечно. Та ще й недоречно через рік прийти до школи зовсім розумним. Тому час зробити енергетичну зупинку за обіднім столом, де поважно гуртом треба випити компоту чи соку. Отож, короткі хвилини перепочинку перед виходом на природу. Коли ліжко заправлене і акуратне, тоді сонечко щиро посміхається у віконечко. Тоді є чудова нагода для малечого народа просити тітю Таню просити як слід про відповідальний похід на відкриту площадку. Не треба довго говорити на словах, що це найкраще місце для дитячих розваг. Наша детская площадка. Старых лип густая тень. Здесь с тобой играли в прятки. Мы когда-то каждый день. И с трудом под вечер мамы уводили нас домой. Вечер мамы
Якби нам гамірно і весело в садочку не було, та час біжить, минуле безтурботне, як дощиком змило. Календар історії нагадує нам і діткам, і батькам, що дошкільна місія садівська закривається. Нова ера в житті малюків починається. Велика життєва дорога поведе кожного малюка до школи. У велику і загадкову країну дорослих знань. І краще туди поспішати впевнено і без вагань. Знань не треба боятися, і головне в тій країні мудрості, мудро старатися. Та це буде завтра, а сьогодні наші малюки разом з батьками, міцно тримаючись руками, поспішають радо на прощальне дошколярське свято. В небі солнышко проснется, за собою позовет, звонкой песней отзовется, шумный птичий хоровод. День особенный сегодня, скоро в школу мы идем, эту песенку простую на прощание поем. До свидания, детский сад, до свидания. Дружно скажем мы тебе на прощание и рукой помашем вслед очень нежно. Ты наш чудо-островок, наше детство, наше детство. Детский сад мы очень любим, будем часто вспоминать. И, конечно же, конечно, потихонечку скучать. Воспитатели родные, мы без вас всегда грустим. Вас, любимые, родные, мы за все благодарим. До свидания, детский сад, до свидания. Дружно скажем мы тебе на прощание и рукой помашем вслед очень нежно. Ты наш чудо-островок, наше детство. Ми домовлялися з вами, все ви знаєте, так? Одна Уляна молодець. Ми ж просили вас, приводьте ще нам у садочок діток. Не смійтеся. Ой, добре, добре. Все це жарко. І про вас ми не забули. Просто стало сумно нам. Будемо ми сумувати по нашим любим маленьким випускникам. Що я можу вам сказати? Будемо свято починати. Але ви думайте. Лалі-папу, лалі-папу, лалі-лалі-лалі, лалі-папу, лалі-папу, лалі-лалі-лалі, лалі-папу, лалі-папу, лалі-лалі-лалі, лалі-папу. І вже нам хочеться у долі зазирнути, відкрити двері в майбуття, тривоги і радощі. Хвилюючи відчути, які сповна дарує нам життя. Шановні тати, мами, дідусі, бабусі, всі присутні гості в нашому залі, сьогодні у нас радісне і хвилююче свято. Хвилююче тому, що ми розлучаємося з нашими випускниками. Позаду залишилися перші кроки. Перше пізнання світу, навколишнього світу, світу людей. Перше розставання на цілий день з татом, з мамою. А попереду велике шкільне життя.
сильна багато картинок з героями казок. Саша Павлович. Thank you.
і святіні побачайте. Thank you.
для початку їх треба звеселити. Добрий день, діти! Добрий день! О, як ти! Голосніше! Добрий день! Не чую! Добрий день! Ну, скажімо то, молодці! Я ж вам говорила, що це наші клієнти! Що це наші клієнти? І мені таке. Що це наші клієнти? Вони. Вони, ну, так? Ну, зараз кричите ви не голосно. Я вам скажу. Докінчуся, згодитесь. Зараз подивлюся, як ви будете танцювати. Ніхто не забере. Yeah.
треба переводити в старшу групу. Написано, блин.
вдягнемо в себе, може, самих неслухняних дітей в школу двієчників на осім лінтюхів. Погоджуй! Пішли! Хто? Хто зі мною? Погоджуйте з нами! Ну, пішли на лінку! Правда, така нагода, безкоштовно, бати на мене зробити! Ми ж смоктать! Та чому така нагода? Все безкоштовно, діти, погоджуйтеся! Не хочу! Не хочу! Там дуже розумний! Нас би ж колектив побільше! Погоджуйтесь! Останній раз пропоную, погоджуєтесь? Так! Чим? Чим? Конструктором. І решта.